Російська Федерація знову розобстріляла обстріляла Слов'янська. Володимир Зеленський звернувся з, зі зверненням. Ем, ще один день, який розпочався з тероризму Російської Федерації. Держава-агресор обстріляла наш Слов'янськ. каже Володимир Зеленський. На жаль, є загиблі, і постраждалі різного ступеня тяжкості на місці. Вже працюють усі служби, надається допомога. Триває розбір завалів. Ворог повинен знати. Звертається президент України Володимир Зеленський. Що Україна не пробачить знущання з наших людей, не пробачить цих смертей і поранень. Усі російські терористи будуть розбиті. Відповідальність понесуть усі, хто причетний до цієї агресії.